Доброго дня, шановні українці! Ми на кладовищі мікрорайон Свирилівка, місто Сокирянь, і покажемо вам два козацькі хрести. Хто похований, тут невідомо, але то, що хрести козацькі. Взагалі в мікрорайоні Свирилівка українські козаки Петра Конашевчиса Айдачного започаткували місто Секурень, козацька хата. І ось ще один доказ. Козацькі хрести безіменні. Козацькі могили або нащадки українського козацтва. Мандруємо далі.